Чим небезпечна африканська чума свиней та які основні ознаки цього захворювання, розповідали спеціалісти районної ветлікарні мешканця Новомиколаївки під час обходу приватних подвір'їв 10 березня. Начальник державної установи Мелітопольська районна лікарня ветеринарної медицини Олександр Чернятін розповів, що такі заходи наразі проходять на території всіх сільських рад району. Нашими спеціалістами проводяться повністю подвірні обходи для встановлення кількості поголів'я свиней та проведення їхнього клінічного огляду, щоб провести лекцію з людьми щодо недопущення африканської чуми на територію Мелітопольського району. Також проводиться роз'яснювальна робота щодо ідентифікації тварин та межі перевезення тварин з одного району в інший район і зверненнями за супровідними документами в ветеринарну службу. У ветеринарних спеціалістів січня поточ.